Житомирський ботанічний сад закритий для житомирян. Потрапити на його територію зараз можна лише провівши фотосесію, розповіла кореспондентам Суспільного Жанна Соловйова, місцева жителька. Коли кажуть житомирянам, що у вас є парк і є гідропарк, сходіть туди. Ну, люди, які живуть на Корбутівці, для них гідропарк поруч. А люди там, не знаю, бабульки, мами з дітками, чому вони мають їхати далеко так в гідропарк? Чому вони не можуть пройти туди кілька метрів і прогулятися в ботсаду, не чекаючи, коли прийде екскурсовод? Марія часто прогулюється поблизу ботанічного саду з внучкою. Проте на його території жінка ніколи не бувала. Я тут проживала, але я в самому саду на території не була. Не а хотіла б, щоб він був відкритий для житомирян і вони могли гуляти? Я би гуляти. Хотіла, щоб дітки могли, ну, щоб навіть екскурсії, щоб могли приходити, дивитися. Це ж цікаво, і рослини, і тут же ж багато різновидів, і дерев, і кущів, і квіти. Цікаво, хотілося б, звісно. У мене син був малесенький, то нам дозволяв сторож, то у мене чоловік з колясочкою завжди гуляв то там. А так, бачите, зараз такого вільного доступу немає. Тут охорона. Вхід до ботанічного саду закритий на замок. Під час нашого візиту на територію саду працювали робітники, які сказали, що нам варто звернутися до керівництва Поліського національного університету. Ми журналісти Суспільного. Скажіть, будь ласка, ми можемо пройти на територію ботсаду? Це треба з керівництвом університету согласовуватися. А просто так ви не пускаєте відвідувачів? Ну, я ж вам сказав, согласуйтеся з керівництвом, будь ласка. Прохання до самого університету, до керівництва, щоб зробити ботанічний сад, який є в Житомирі, який є державною власністю, і так склалося історично, що він управляється Поліським національним університетом, зробити відкритішим для житомирян, зробити якісь дні, наприклад, можливо, в місяць, там декілька днів, можливо, на вихідних, щоб люди могли не дзвонити комусь, кого вони знають, не звертатися до керівництва, не платити 800 гривень за фотосесію і збирати гурт людей на екскурсію, коли такі екскурсії тут відновляться, а приходити самим. Працівник ботанічного саду Микола розповів, що для того, щоб потрапити на територію, потрібно попередньо домовитися з директоркою Таїсією Кравчук. А приходять на фотосесії? Ну, як ж. Це теж треба. З руководством ми домовляються. Ми зателефонували до Таїсії Кравчук, проте вона не взяла слухавку. Також ми зверталися до керівництва Поліського національного університету, зокрема до ректора Олега Скидана. Та на момент виходу матеріалу відповіді не отримали. Аби отримати коментар, ми надіслали запит до ректорату університету. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.